культурного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді. Керівник інструментального гурту, відмінник освіти України Анатолій Сайчишин. Художні керівники, відмінник освіти України Ірина Сливчук та Лілія Молодцова. Керівник етнокультурного центру, відмінник освіти України, заслужений працівник культури України Віктор Ковальчук. Ой, музиченьки! Вітаємо колектив гучними оплесками! Зразковий художній колектив, дитячий фольклорний гурт «Весняночка» з найкращими вітаннями з нагоди 26-ї річниці Незалежності України!